Собака з надзвичайними можливостями живе у Чернівцях. Вона виконує різні фізичні вправи в стилі ямакасі. Ходіння по тонких підмурках будинків, перестрибування високих парканів та проходження дистанцій з різними перешкодами. І це ще не все, що вміє робити чотириногий товариш. Трирічний собакотрес жодного разу у своєму житті не бачив фільму «Ямакасі». Однак трюки, які він виконує, у нього виходять не гірше, ніж у цьому фільмі. Живе собака з надзвичайними можливостями. І далі про ці та інші події докладніше.